робимо гарні відео для гарних глядачів. Наразі виїхав у поле для доналаштування нашої сівалки, для того, щоб провести, так скажем, тестовий заїзд. Наразі до вашого відома хочу сказати те, що це поле вже є обробленим, але функціонал сівалки, яка знаходиться прямо зі мною, дозволяє сіяти без стороннього втручання. А там уже засипають і міряють норму висіву. Зараз Олександр, що буде робити? Перевіряти. Оцим ось покажи людям прибором. Сані довірили прибор такий. Ти поміняв, так? На шайбу прибрав? Не розкажи, що це за прибор? Ні, скажи. Електронні ваги. Ото. Сейчас. Сейчас третий раз. Ты дернул. 5.48. Тридцать девять. Добывай 5.40. Пять ноль семь. Это не страшно. Не, на важу. 520.
щось воно болтається. Да, 5-7. Пішли дивитись сходи. Показати. Вилізає. Так, на метре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, двенадцать.